15 вересня 2018 року для нас це пам'ятний день, адже саме сьогодні відбувся Всесвітній день прибирання. В Україні під егідою «Зробимо Україну чистою». І наше місто, Горішні Плавні, теж долучилося до цього. І Україна теж. І більше 160 країн у всьому світі однією хвилею разом вийшли о 10-й годині у своєму місті, селищі, країні та прибрали своє довкілля, щоб разом жити і дихати свіжим повітрям. І показувати приклад нашим дітям, які теж до цього долучилися, які теж змогли прийти і прибрати, щоб далі ми більше не смітили. Хочу подякувати всім небайдужим людям, які долучилися до цієї спільної справи, зробили наше місто чистішим. Мені дуже приємно, що вони прийшли і підтримали нас і себе в цілому. Ми долучилися до великої акції «Зробимо Україну чистою». Всі разом. Хочу подякувати обласним координаторам за співпрацю та допомогу. Велике слово подяки усім нашим організаціям та установам міста за допомогу, за співпрацю, за дружню руку.